Російського шпигуна затримали в Рівному. В СБУ кажуть, це агент головного розвідуправління генштабу збройних сил Росії. Він є громадянином України, але постійно мешкав у сусідній державі. Шпигун мав завербувати одного із старших офіцерів штабу наших сухопутних військ. Цікавили агента таємні документи, зокрема щодо бойової підготовки та озброєння української армії. За інформацією пропонував гроші російське громадянство. Український офіцер, отримавши таку пропозицію, одразу звернувся до СБУ. Шпигуна впіймали під час одержання флешки із з інформацією, куратором агента кажуть у службі безпеки, був співробітник ФСБ Росії Олександр Ілюхін. Співробітники спецслужб Російської Федерації хотіли отримати від нашого військовослужбовця інформацію щодо бойової підготовки, мобілізаційної готовності, також спільних навчань, які проводяться нашими збройними силами України з іноземними партнерами.